Всім привіт! Вітаємо вас в нашій наступній кулінарній серії. Ми знаємо, як сильно ви їх полюбляєте. І цього разу ми будемо куштувати страви та вуличні смаколики Амстердаму. Хоча в Нідерландах культура харчування не така відома, як, скажімо, в Італії чи Франції, та все ж було б помилково зовсім відмовитися від пошуку традиційних страв. Тому запрошуємо до постійної кулінарної рубрики «Що і де скуштувати?». Оскільки ми прилетіли до Амстердама вранці, то відразу, як дісталися потягом до міста, вирушили в пошуках сніданку. Перша кав'яренка, яку ми можемо порадити вам на сніданок, це De Bakkerswinkel. Знаходиться вона неподалік вокзалу та набережної Дамрак. Якщо ви полюбляєте солодкі сніданки, то в цій кав'ярні можна смачно поснідати солодкою випічкою з кавою. Або, наприклад, замовити собі один з таких апетитних сендвічів. Є також смачні вегетаріанські сніданки. Ще одне класне місце на сніданок в тій самій околиці – це Омелег, але тут треба буде вистояти чергу, щоб отримати столик. Резервацій тут не практикують. Як ви зрозуміли, заклад спеціалізується в омлетах і їх тут просто неймовірна кількість. В цьому закладі працюють справжні фахівці з омлетів. Лишень уявіть собі, що починаючи з 2013 року в цьому закладі вже використано аж 3 мільйони яєць. Всі страви готуються з яєць вільного вигулу, завжди максимально свіжих. До омлетів не додають вершки чи молоко, тому тутешня яєчна суміш не містить лактози. Нам дуже сподобався цей заклад та його концепція, тому радимо. Зовсім поряд з Омелег знаходиться заклад, в якому можна скуштувати просто неймовірні традиційні нідерландські налисники. Повірте нам, вони сильно відрізняються від американських панкейків чи французьких крепів. Ми раніше таких не куштували. Усі голландські млинці виготовляються зі спеціальної суміші борошна, яєць, молока і, звичайно, якогось секретного інгредієнта. Тут ви знайдете млинці без глютену та без лактози, а також веганські. Жирненько. Давайте від сніданків повільно перейдемо до перекусів і стрітфуду. Один з популярних і смачних фастфудів – це крокет. Можна його купити в мережі закладів Фебо. Це така страва циліндричної форми з картопляного пюре, обвалена в сухарях і обсмажена у фритюрі. Всередині може бути начинка з дрібно нарізаного м'яса, морепродуктів, сира чи овочей. Це дуже смачно. А ось в цій пекарні ви знайдете найкращі в місті крокети. Це також улюблена пекарня королівської родини. Крокети з Хольткамп часто потрапляють на королівський стіл. Так чому б не спробувати випічку, якій так довіряють монархи?
Ми обрали декілька тістечок та 4 крокети і пішли шукати лавку, щоб влаштувати міні-пікнік на березі каналу. Щойно спечені гарячі крокети красиво пакують в отакі коробочки. Спробуйте, не пошкодуєте. Неймовірно смачні та хрупкі з сиром та креветками. Великою популярністю серед мешканців Амстердама тішиться бельгійська картопля. Якщо картопля майже у всіх закладах схожа, то саме цей спеціалізується в незвичайних соусах до неї. Тому саме тут завжди велика черга. Якщо ви полюбляєте цей фастфуд, то вам тут точно сподобається. Декілька кроків від закладу з бельгійською картоплею знаходиться популярний заклад зі струпвафлями. Але це більш таке, знаєте, інстаграмне місце. Вафлі тут досить звичайні, нічого такого особливого. Але показуємо на випадок, якби ви хотіли туди зазирнути. Найкращі струпвафлі в Амстердамі ви знайдете на ринку Альберта Кейпа. Шукайте вагончик родини Руд. Біля нього завжди велика черга. З 1978 року на цьому місці струпвафлі випікають по старій секретній рецептурі. Створив її кондитер Ніко, а перед смертю передав її своєму товаришу Руду, щоб той продовжував цю традицію. This guy out there on the left, the ugly one. It's the black sheep of the family. You took your day off. Зараз вафлі для відвідувачів печуть внуки Руда. Вони використовують традиційні голландські вафельниці та густий карамельний соус. А рецепт і далі залишається секретом. Як тільки ви спробуєте ці вафлі, ви одразу помітите величезну прірву між тими карамельними вафлями, що продають в магазинчиках. Дуже радимо купити такі струпвафлі з собою, наприклад, на подарунок, у красивій металевій ретро-банці. Залишаємося на ринку Кейпа і йдемо по наступний традиційний фастфуд – герінг. Кожен список голландських страв не міг би початися без оселедця, а найкращі бутерброди з оселедцем продають в ось цій палатці. Така традиційна канапка складається з засоленого оселедця, цибулі, малосольних огірочків та булки. Просто та смачно. Любителям оселедця тут точно сподобається. Така цікавинка. Говорять, що колись нідерландських оселедців солили українською сіллю, яку доставляли чумацьким шляхом. Як? Селедка. Селедка на вафлі, селедка. Вкусно. Наступний прилавок, який дуже радимо відвідати, це прилавок з Пофертьєс. Голландці настільки люблять свої млинці, що навіть створили мініатюрні версії.
По-перше, дуже цікаво спостерігати за процесом приготування таких міні-млинців. А по-друге, вони дуже ніжні і смачні. Голландия не славится какими-то своими национальными блюдами, зато славится своими фастфудами. Мы уже нет сил есть. Товари з наступного прилавку точно не кожному будуть до вподоби. Це, друзі, лакриця. Більшість амстердамців її обожнюють. Її тут численні версії і смаки. Якщо ви полюбляєте яскраві враження, то вам сюди. Це, знаєте, як їсти магічні цукерки Берті Бот з Гаррі Поттера. What is it made of? Of this. Thank you. You don't have to finish it, just No. No? I'm not You don't want to buy it? I'm not offended. Throw it out. Okay. Загалом, як ви бачите, на ринку Альберта Кейпа дуже багато цікавих прилавків. Більше про нього можете дізнатися з нашої повної серії про Амстердам. Ну а ми залишаємо ринок Кейпа і йдемо на пошуки найсмачнішого яблучного пирога. І таке місце ми знаємо. Броуверсграхт – один из самых красивых каналов в Амстердаме. И вот за мной находится здание, в котором есть очень классное, очень старое кафе, кафе Папа Нейланд. Оно было в нашем списке мест, которые мы очень хотели увидеть где-то 2 года, и наконец-то мы здесь. И что там вкусное, так это яблочные пироги. Говорят, что в Амстердаме там самый лучший яблочный пирог. Пойдем пробовать. Кафе Папа Нейланд розташоване в одному з наймальовничіших куточків міста, на перетині 2 найкрасивіших каналів Амстердама. Всередині кав'ярня неймовірно затишна, скрізь темне дерево, дельфтська плитка та стара піч. Дуже автентично, ну все прям так, як ми любимо. Голландський яблучний пиріг – це ще одна страва, яка здобула популярність у всьому світі. Кожне кафе подає свою особливу версію, але ця кав'ярня славиться тим, що стала відомою як найкраща у світі. І ще така цікавинка. Цей заклад також оцінив Білл Клінтон. Йому так сподобався шматочок пирога, що він навіть попросив, щоб йому запакували цілий з собою. Ще одне популярне місце, в якому печуть смачні яблучні пироги – це Вінкель на ринку Нордермаркт. Ну що, друзі, сподіваємося, що ця кулінарна серія вам сподобалася. Якщо так, то залишайте лайк, коментар і підписку. Так ви підтримаєте український YouTube і допоможете каналу розвиватися. Дякуємо і до наступних подорожей!